Кишта. Кишта. Читається так воно. Ну, знаєте, якось я в Болгарії не був, діти то декілька разів бували там. А от самі такі питання задаєте підковірсне, що. Ми такі можемо. Да. Это, скорее всего, кошка. Неправильно. Это существительное? Не знаю. Іменник. Ну, в общем, это живое что-то. Не живе. Куртка. Крыша. Майже. Почти крыша? Майже. Так, в кишті є крыша. Это, короче, такое строение небольшое. Похоже на хижинку, такой древний такой домик, как в селе. Это не живое, ага. Это ругательство? Ну, в смысле, это какая-то эмоция, может? Нет. Это съедобное? Нет. Кишта. Кишта. А кишта? Кишта. Кишта, ай-яй-яй-яй. Кишта. Так, ну, немножко, хоть чуть-чуть, можно, ну, так, хотя бы приблизительно. Кожна где-то. Людина живе у своей кишті. Ага, свої домівці. Правильно, по-українськи, правильно? Правильно. Ну, бачите, на Україні теж воно в різних регіонах будинки по-різному називаються. Так само, як і людина скрізь по-різному називається. Так що все може бути. Какой-нибудь прибор. Ні, в декорі не участь. От декор де ми використовуємо? Дома. Ага, це дом. Да? Дом. Все правильно? Якось взагалі не схоже. Дуже складний язик. Я просто в Болгарії ніколи не був і не общався ні з ким. Поэтому познання маленькі такі. Що будете тепер знати? Спасибо. К'яша. Кишта. Кишта? Кишта. Це також родичі якісь, люди? Ні, це тварини, їжа. Після роботи кожен йде в свою кишту. Домівка. Кишта – будинок.